У минулу суботу, 14 липня, жителі села Заводи відзначали день народження своєї малої батьківщини. Село було засновано у 1793 році і зараз там проживає трохи більше 500 людей. Нещодавно відбувся День села Заводи. Приємна подія для мешканців, яка проводиться вже 7-й рік поспіль. Свято відбулося на базі сільського будинку культури. Жителі та гості села насолоджувалися звучанням пісень, запальними танцями та щиро сміялися з життєвих постанов, що відбувалися на сцені. Не залишилися без уваги й подружні пари, що живуть на території села в мирі і злагоді протягом багатьох років. Кожен з них отримав пам'ятний подарунок. Заводчани раділи та дякували спонсорам свята, без підтримки яких воно б, напевно, не відбулося. Народному депутату України Грицаку Василю Миколаєвичу та керівнику агрофірми ЮГЕМ Шевлякову Михайлу Миколаєвичу. Це свято не проходить так, за кошти сільської ради ми не можемо, значить, нас в основному йдуть доброчинні взноси, це нам допомагає агрофірма ЮГЕМ, Шевляко Михайло Миколайович нас спонсорує, і на це свято наш спонсор, депутат Верховної Ради Грицак Василь Миколайович, так що дякую їм дуже за участь у нашому святі, і бажаємо їм теж всього хорошого, і спасіба, приїжджайте і святкуйте разом з нами. Завітали до заводів і почесні гості. Голова Ізюмської районної державної адміністрації Білокудря Валерій Миколайович, заступник голови районної ради Мороз Валентин Іванович, начальник відділу культури та туризму Малютіна Катерина Володимирівна, керівник агрофірми ЮГЕМ Шевляков Михайло Миколайович. В адресу заводчан звучали привітання зі святом. Незважаючи на тяжкі часи для селян, Білокудря Валерій Миколайович впевнений, що село Заводи має перспективи для розвитку. Тут працюють прекрасні працьовиті люди. В них прекрасна славетна історія і трудова, і бойова, і перспективи цього села. Ми сьогодні бачимо не в якомусь примарному майбутньому, а в сьогоденні. Тому що підприємство ЮГЕМ, яке очолює Шевляков Михайло Миколайович, працює над тим, щоб розводити велику рогату худобу. Крім того, вже можна сказати, працює цех по переробці сої. Я з цієї душі хотів би поздоровити всіх мешканців цього села. Добра, здоров'я. Нехай в кожну оселю прийде добробут, щастя, впевненість в майбутнє. Я переконаний, що всі питання, які стоять перед нами, ми разом подолаємо, і наші діти будуть жити в щасливій, заможній державі Україна. Цієї ж думки підтримується сільський голова Чигиринець Михайло Миколайович. Бачу, в майбутньому село буде процвітати. Запустили переробку сої, люди потрібні будуть. Зараз мало вони перед тою, а подальше будуть більше використовувати, переробляти продукції. Думаю, буде возрождатися село. День села – це завжди значна подія, яка символізує розвиток, об'єднує мешканців та дає змогу відволіктися від звичайних селянських буднів. Та, як відомо, хто добре працює, той гарно відпочиває.